купу сміття, вічний сморід. Таку картину з вікна своїх квартир у Жгородці мікрорайону Шахта спостерігають вже не перший рік. Смітник так давно, так чутно і бажано якось відгородити цю частину. На сміттєвому майданчику утворилося стихійне сміттєзвалище. 5 сміттєвих контейнерів замало для району, вважають жителі. 5 цих боксів абсолютно недостатньо на таку кількість будинків. Тут бачимо десь 4, як мінімум, 5-поверхівки. Це можна порахувати, скільки мешканців. І 5 контейнерів – це аж ніяк недостатня кількість. Тому виникає така проблема, що мало того, що переповнюються ці баки, ще поруч з ними утворюються стихійні сміттєзвалища, які АВ не прибирає регулярно, бо це вже йде як окрема стаття – ліквідація стихійного сміттєзвалища. Відповідно, сміття притягує сміття, люди бачать, що лежить купка, чому б не кинути ще. А ще кажуть, сюди постійно звозять сміття жителі з інших мікрорайонів. Ночі прийдіть знімати, коли сюди бусики привозять, хрен знає, що ж не привозять сюди. І куди тільки не зверталися мешканці, та все марно. Мотлух приберуть, а вже за кілька днів сміття знову на місці. Приходили сюди місяць тому і чиновники з міської ради. Ким я бачу вихід, що треба ліквідовувати не наслідки того, що тут є, а причину. Тобто наслідки можна регулярно ліквідовувати, приїжджати, збирати стихійне сміттєзвалище і витрачати на це кошти міського бюджету. А можна зробити, усунути саму безпосередню причину, тобто зробити якесь огородження, дійсно встановити камери, які будуть чітко фіксувати автомобілі, які сюди під'їжджають, і зробити цей процес якимось більш логічним і таким чином усунути саму причину. У міській раді Ужгорода розповідають, над цим наразі працюють. Існуючий сміттєвий майданчик буде переформатовано у майданчик закритого типу. Тобто у кожного мешканця, який уклав договір з АВЕ, буде свій ключик і доступ до майданчика. Територія майданчика буде огороджена, мати закрите зверху криші, щоб не була волога, щоб не було неприємних запахів. Будуть встановлені камери відеоспостереження для того, щоб фіксувати, хто буде порушувати правила благоустрою міста. Ще товариством АВЕ досягнута домовленість із Оноківською ТГ. Вони у районі Підлипників будуть влаштовувати 2 великих майданчика, що значно має зменшити навантаження на сміттєві майданчики міста. Роботи будуть проведені за кошти компанії, яка займається вивезенням сміття в Ужгороді, і будуть реалізовані вже за 2 тижні. Наразі майданчики експериментально обладнають у мікрорайоні Шахта, а в перспективі саме такі контейнери будуть облаштовані по всьому місту.